Скажи чесно, як ти? Мені гріх скаржитися. Мене драйвлять якісь екстремальні ситуації. У мене немає якогось такого відчуття, можливо, самозбереження. Я уявляю собі таку бульбашку довкола будинку. І сюди точно нічого не прилетить. Наступного разу спробуй ще так. Обери собі невеличкий заспокійливий амулет. Щось, що влізе в долоню. Це може бути якийсь особливий камінчик, гудзик чи перстень. Те, що викликає приємні спогади та відчуття. Добре, щоб ця річ була завжди під рукою. Коли відчуєш негатив, візьми в долоню амулет і сконцентруйся на відчуттях, які він викликає. Опиши подумки, форму, колір, вагу. Це має тебе стабілізувати. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.